Зима. Зима взимку то рідкість. Так, правильно. Будова склада. Дві пані кажуть, а як нам збодритися після вчорашнього. Я навіть тут боюся якісь версії висловлювати, а що ж вчора було, що треба збодритися. Ярмарок колеса. Підемо сюди.
Дивимося на сніжок на клумбі. Гарно так присипало. Чудова нагода поспілкуватися та автографа та